24 жовтня на календарі в ефірі інформаційна програма «Час». В студії працює Світлана Комлєва. І далі коротко про головні теми випуску. Евакуювали через загазованість. Інцидент в Ужгородській школі. Навчання резервістів відпрацьовували навички. Без зарплат не отримують зароблене. Відзначення річниці. Угорська революція. Проблеми галузі. Виноградарство на Закарпатті. Лісові розсадники. Штучне лісовідновлення. В окупованому Донбасі від вибухів та куль страждають місцеві жителі. Спостерігачі спеціальної моніторингової місії ОБСЄ повідомили про поранення серед мирних громадян та пошкодження житлових будинків в окупованих районах Донецької та Луганської областей. Про це йдеться в щотижневому звіті місії. Крім постраждалих серед цивільного населення, місія зафіксувала пошкодження цивільних об'єктів в житлових районах. Відзначається, що спостерігачі бачили пробоїни в даху та стінах кількох житлових будинків, а також розбиті вікна, що є результатом обстрілів та вибухів. Відпрацьовували навички. На Ужгородщині бійці резерву провели тактичну та вогневу підготовку. Особовий склад удосконалив свої вміння від підготовки до оборони, обладнання окопу для стрільби до розташування для спостереження і ведення вогню. Спостерігали за навчаннями і мої колеги, тож далі більше. Згідно плану, затвердженого Генеральним штабом Збройних сил України, на Закарпатті розпочалась навчальна підготовка з територіальної оборони краю. Участь у ній взяли керівники районних державних адміністрацій та обласної влади разом із військовослужбовцями підрозділу територіальної оборони Ужгородського міського військового комісаріату. На теренах Закарпаття почалось командно-штабне навчання з територіальної оборони, з штабами районів територіальної оборони і зоною територіальної оборони на Закарпатській області. Розпочалось навчання із теоретичної частини. Присутнім керівникам районних державних адміністрацій та військовим комісарам роз'яснили тактичний план дій із військової підготовки. Подальшому присутні перемістились на Ужгородський полігон, де було проведено ряд практичних занять, участь в яких взяли представники Служби безпеки України, Національної поліції, аварійно-рятувального загону та прикордонної служби. Ми спостерігали новітнє озброєння, екіпіровку підрозділів силових структур, інших військових формувань, прикордонників, Служби безпеки України, Міністерства надзвичайних ситуацій. В подальшому було керівникам районів представлені сили і засоби, які будуть виконувати ці заходи, та Національна поліція діє особового складу на рухомих та стаціонарних блокпостах. Мета навчання в першу чергу полягає у розумінні керівниками районних штабів територіальної оборони цілей та завдань, які покладені на них в разі можливої загрози. А це в першу чергу скликання та організація районного штабу територіальної оборони з подальшим прийняттям рішень в межах своїх повноважень щодо ліквідації загрози. З отриманням розпорядження він скликає свій штаб, в який входять силові структури, які знаходяться в районі, і вони доповідають йому пропозиції по ситуації, яка склалася. Він приймає рішення, доповідає керівнику області і далі виконує завдання згідно функціональних обов'язків. Загалом навчання триватимуть впродовж тижня. Наступні слід очікувати вже в новому році, коли буде прийнято календарний план по військовій підготовці з територіальної оборони. Смертельна ДТП трапилась на об'їзній дорозі в Хусті. В результаті загинув водій. Два пасажири опинилися в лікарні. Як з'ясували слідчі, водій «Фольксвагена», житель Мукачева, здійснюючи обгін, зіткнувся з іншим авто марки «Опель Віваро». Водій «Фольксвагена» помер в реанімаційному відділенні Хуської райлікарні. Двоє пасажирів «Опель Віваро» госпіталізовані до лікарні і зараз перебувають в травматологічному відділенні медзакладу. За фактом ДТП поліція відкрила кримінальне провадження. За минулу добу поліцейські зупинили 6 нетверезих водіїв. Випадки керування авто в стані алкогольного сп'яніння були зафіксовані на Великоберезнянщині, Рахівщині, а також Виноградові, Іршаві та Сваляві. Йдеться у повідомленні відділу комунікації поліції Закарпатської області. Зокрема, 23 жовтня двох нетверезих водіїв зупинили поліцейські Великоберезнянського відділення. Іншого п'яного водія затримали у селі Стербічово. Чоловік не впорався з керуванням та в'їхав у два припарковані автомобілі «Опель Астра» та «Опель Вектра». Медосвідчення показало наявність алкоголю в крові водія більше 2 проміле. Витік газу чи пустощі з газовим балончиком. Резонансна подія трапилась сьогодні в одній з ужгородських шкіл. В приміщенні закладу виявили загазованість. Дітей довелося евакуйовувати. Кілька школярів опинились у лікарні. Тож, що трапилось насправді, дізнавалась Мар'яна Мартин.
Троє дітей у палаті інтенсивної терапії та ще восьмеро на лікарняних ліжках у міській дитячій лікарні. Такі наслідки поширення невідомої газоподібної речовини у приміщенні 9-ї школи в Ужгороді на площі Петефі. Але в них аналізи, провели їм інгаляційну терапію, щоб зменшити ці подразнюючі прояви. Дехто дістав кисневу терапію, але, власне кажучи, що майже у всіх симптоми зникають уже. Ситуація трапилась близько 11-ї години. В школі виявили поширення невідомої газоподібної речовини спочатку на першому поверсі. Згодом запах пішов наверх. Учні почали скаржитися на погане самопочуття, а вчителі прийняли рішення про евакуацію. Діти не встигли так дуже уже надихатися. Ми за 5 хвилин дітей повністю евакуювали, діти не знаходилися у закладі. І тому ми вирішили, хай воно все провітриться, хай воно буде. На місце події прибули усі відповідні органи. Швидка допомога забрала більше десятку учнів у міську лікарню. Життю дітей та вчителів наразі нічого не загрожує. Рятувальники з поліцейськими встановлювали причини та походження речовини. Місце прибули вогнеборці 14-ї державної пожежної рятувальної частини, які, провівши розвідку, не виявили осередку загорання чи факту виникнення пожежі. Окрім того, каретами швидкої 10 дітей було госпіталізовано до лікарні. Вони наразі проходять обстеження, здають аналізи та визначається, чи постраждали вони внаслідок цієї невідомої поки що речовини. На щастя, ні загорання, ні витоку газу не виявлено. За попередньою версією, хтось розпилив вміст газового балончика в освітньому закладі. Відповідальності особам, що це вчинили, не уникнути, а от навчальний процес зірвати не вдалося. І вже завтра без змін учні підуть на всі уроки згідно розкладу. Із наступного року купити страховий стаж буде удвічі дорожче. Пенсійна реформа істотно змінює умови виходу на пенсію для українців, зокрема, переглядає вимоги до кількості років страхового стажу. Вже з 1 січня 2018 року вийти на пенсію українці зможуть у 60, 63 або 65 років, залежно від накопиченого за роки трудової діяльності страхового стажу. Так, у 60 років можна вийти на заслужений відпочинок, маючи 25 років стажу. В 63 роки 15-22 роки. Зі стажем 15 років право виходу на пенсію матимуть тільки у 65 років. Як і раніше, особи, яким для виходу на пенсію не вистачає декількох років страхового стажу, можуть його докупити. Щоправда, з січня 2018 року платити доведеться у подвійному розмірі. Цього року мінімальний внесок – 704 гривні, а наступного року він буде більший, оскільки залежить від розміру мінімальної зарплати. До 31 грудня 2017 року можна докупити страховий стаж за старими цінами у розмірі 704 гривні за один місяць. Боргують кошти. У Воловці медики центральної районної лікарні сидять без зарплати вже більше місяця. Олександра Балох далі про причини таких затримок, чи виплатять людям зароблені кошти та що кажуть про цю проблему працівники галузі охорони здоров'я. Свої зарплати за вересень досі не отримали більше 200 працівників Воловецької центральної районної лікарні. Хоча б закрити вересень до кінця, ну аванс, скоро треба буде зарплату давати за жовтень місяць, а зарплати немає. Люди в нас працюють з сім'ями, є чоловік і жінка, і не отримувати зарплату в цей час. Діткам треба дати відповідне харчування і кошти. Є, що набрали кредити, також підходять строки. От в мене якраз звернулася колега, що їй треба покривати кредит, а нема зарплати. Загалом боргують 9,5 мільйонів. Проте, за словами головного лікаря, 1 700 000 з цієї суми у вигляді державної субвенції у районі вже є. Ще вівторок, тож субвенція з Міністерства охорони здоров'я, що поступили в район казначейства, але чомусь не можуть зібрати там рада, бюджетна комісія і дати назначення. У районній раді ж кажуть, справді кошти надійшли ще минулого тижня. Проте у них просто не було можливості одразу зібрати бюджетну комісію, аби гроші направити у ЦРЛ. У нас із 5 депутатів районної, з 5 депутатів бюджетної комісії, якраз в четвер, в п'ятницю, у голови бюджетної комісії депутат Тидір Олег Васильович були перевіряючі з Києва, він в Ужгороді був, секретар бюджетної комісії, це головний бухгалтер Кризина Світлана Андріївна, була
в Києві, заступник голови бюджетної комісії, коли нема, наприклад, голови збирає заступник, він взагалі в відпустці. Фактично на місці був лише один депутат Фельдбаба Віктор Михайлович. Проте у понеділок голова райради запевнив нашу знімальну групу. Бюджетна комісія відбудеться уже ввечері, а кошти вже наступного дня направлять ЦРЛ. Сьогодні, думаю, бюджетна комісія засяде і ці 1 780 000, що нам дали, що прийшли з субвенції з державного бюджету, будуть передані і розпорядженням голови адміністрації кошти лікарні отримає. Аби пересвідчити, що кошти насправді направили, зв'язалися з головою районної ради. Ця телефонна розмова відбулася уже вівторок близько обіду. Учора відбулося засідання бюджетної комісії без 15:05. Кошти виділені, ті, щоб нам прийшли субвенційні кошти з обласного, з державного бюджету і пройшли через обласну бюджетну комісію, затвердження розпорядження губернатора. Вчора були розглянуті, направлені на галузь охорони здоров'я, на виплату заробітної плати. Я думаю, що у лікарів будуть або сьогодні до кінця дня, або завтра до обіду. Медики ж із нетерпінням чекають цих грошей. Варто сподіватися, що вони надійдуть працівникам ЦРЛ у максимально короткі терміни. Понад 80 учасників зібралися на позачерговому засіданні Ради профспілок Закарпатської області. На порядку денному одне питання – про корумпованість судової системи в Україні і рейдерське захоплення будинку профспілок на площі Народній 5. Тож, що вирішили присутні, розкажуть мої ужгородські колеги. Є пропозиція розпочати роботу засідання обласної ради профспілок. Прошу проголосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Дякую. Цього разу члени профспілок Закарпатської області засідають на вулиці. Кажуть, символічно, аби привернути до себе увагу. Адже їх хочуть позбавити приміщення, яке отримали захисники працівників ще за радянських часів. Як я можу в стороні оказатися, коли це роками профспілки були народними, ми користувалися цим все життя, і раптом таке рішення. Ну, і користуємося, і будемо користуватися. Я впевнена, що наші можновладці київські подумають перш чим приймати таке рішення. Ще вчора без води, світла, сьогодні кажуть, поки що не протестують, а засідають. Тож, на порядку денному представників профспілок одне питання – про корумпованість судової системи та рейдерське захоплення будівлі. У нас був будинок профспілок, ще починаючи з 30-х років, який побудували ще за Чехословакії. Але коли радянська влада прийшла на Закарпаття, взамін нашого будинку профспілок було передано на Духновича будинок. Був обмін проведений, після чого був третій обмін проведений, де будинок наш профспілок, який знаходився на Духновича, переїхав сюди, і в 63-му році рішенням обласної ради було передано нам цей будинок. 18-го відключили нам світло без попередження, нами було проведено засідання президії, і ми прийняли рішення провести засідання обласної ради профспілок на вулиці перед будинком. Позбавити будинку профспілок хочуть на користь представників Закарпатського адміністративного суду, мовляв, приміщення у тих немає. Однак альтернативи для працівників профспілки не пропонують. Колись рядом здання Калініна, бувше Калініна Довженко, де зараз апеляційний суд, поміщалися міський суд, районний суд, обласний суд, міська прокуратура, районна обласна прокуратура. А зараз що? Навпаки, має роль під профспілок, я вважаю, підсилюватися в даний момент, а в нас навпаки. Проте альтернативи працівники профспілки і не бачать, адже приміщення споконвіків використовували саме вони. Судова тяганина навколо будівлі триває вже не перший рік, однак відступати профспілки не збираються. Сьогодні їхнє завдання – захист населення. Працюючи, вимагають від профспілок активних дій, і, зокрема, щодо соціально-економічного захисту, щодо і профспілки всьому проявляють і велику таку високу активність. І доки будуть працювати профспілки, доти буде жити Україна. Закарпатський окружний адміністративний суд висловив свою позицію щодо ситуації довкола будинку профспілок в Ужгороді. Там повідомляють, що, цитую, позиція щодо перебування приміщення по площі Народній 5 в місті Ужгород у власності закарпатських профспілок є хибною і не відповідає
відповідає дійсності. Будівля перебуває у державній власності. У повідомленні адмінсуду йдеться про те, що вищезгадане приміщення передали в оперативне управління Закарпатському окружному адміністративному суду, який не вчиняє рейдерських дій, а виконує розпорядження Кабінету міністрів України, дія якого не зупинена, воно не скасовано та не оскаржено у судовому порядку. Тим часом члени профспілок кажуть, вбачають під такими намірами приховані мотиви влади, адже, як відомо, подібні ситуації навколо профспілкових приміщень розгорнулися не тільки в Ужгороді, а й в інших обласних центрах країни. Ну а завершили позачергове засідання заявами до президента та Кабміну. Однак кажуть, це тільки початок, і відступати наміру не мають. Рівень безробіття в Україні зменшився у порівнянні з попереднім місяцем майже на 3%, тобто на 9 тисяч осіб, і зараз становить 303 тисячі. Про це повідомляє Державна служба статистики. Кількість зареєстрованих громадян без роботи – 1,2% населення працездатного віку. У вересні кількість безробітних, які отримують допомогу, скоротилася майже на 10 тисяч осіб, а середній розмір допомоги у вересні склав 2033 гривні. На Закарпатті перехопили групу нелегалів, які збиралися потрапити до країн Євросоюзу. Випадок трапився у селі Тишівщина Воловеччині. Саме там поліцейські виявили припаркований на узбіччі мікроавтобус. Як з'ясували правоохоронці, водій підібрав пасажирів на об'їзній дорозі міста Львів. Про намір виїхати за межі області, а тоді потрапити до ЄС, за екіпаж домовлялася третя особа. Самі ж пасажири «Мерседес Віто» повідомили, що мали намір через Закарпаття потрапити за кордон. На них тепер чекає адміністративна відповідальність. Нелегалі поліцейські доправили до управління Державної міграційної служби. В Ужгороді відзначили річницю Угорської революції 1956 року. Саме 23 жовтня угорці розпочали активну боротьбу за свої права та свободи, однак російські танки швидко придушили повстання. Як вшанували пам'ять загиблих та що згадували нинішні представники угорських організацій на Закарпатті? Дивіться далі. З гімнів України та Угорщини розпочинається вшанування визвольної боротьби 1956 року. День Угорської революції, яка відбулася у жовтні, відзначають як свято. 61 рік тому угорці повстали проти тодішньої радянщини. Втомлені від імперіалізму, представники влади Угорщини виходили із комуністичних партій, а громадяни змушені були покидати свої домівки. У 1956 році угорську революцію потопили у крові радянські танки з мовчазної згоди США та Європи, підтримуючи угоду, яку заключили в Ялті після Другої світової війни. Сотні тисяч людей змушені були тікати з Угорщини. Під час відзначення річниці революції в Ужгороді цей день згадують з сумом, але гордістю за своїх співвітчизників, які віддавали життя у боротьбі за свою свободу. Адже в історії той день закінчився і кровопролиттям, і масовими ув'язненнями. Якби перемогла революція, це би був ляпас радянській пропаганді. Тому тоді ми, молоді революціонери, потрапили у в'язниці з вбивцями, злочинцями та іншими небезпечними елементами. Там нас змушували важко працювати вдень, а ввечері ще й навчатися. Де нам в голови вбивали радянську пропаганду. Вижити там було нелегко. Щоб вшанувати пам'ять полеглих, до пам'ятного знаку присутні ставлять квіти та вінки. Тут школярі, громадськість та представники влади України і Угорщини. Мало хто знає, що ужгородська молодь, з яких кілька людей зараз є тут, з нами – це діти від 9 до 14 років, які виготовляли і роздавали флаєри, щоб цим допомогти принципам революції. Мало хто знає і те, що люди, які тут жили, бачили, як вистроюються радянські танки, які потім були введені в Будапешт, щоб придушити революцію. Чиста революція 56-го року була започаткована простим народом. Молоддю, яка народилася в осаді, виросла в нужді та диктатурі. Заради демократії готові були віддати найцінніше – свободу і навіть життя. Слава героям Угорської революції! Дічевшет омодьор фуру долом дюше інек кесенем. Після урочистостей на вулиці Ракоці присутні рушили ходою до Ужгородського СІЗО, де також поставили квіти та вінки. Саме там ув'язнені революціонери відбували покарання. Дякую.
У лісі неподалік села Шенбурн заблукала Мукачівка. 65-річна жінка пішла по гриби та, очевидно, втративши орієнтири, не змогла вийти з лісу. Спершу родичі намагались відшукати її самостійно та згодом звернулись до рятувальників. Для проведення пошукових робіт на місце направили 4 фахівців гірського пошуково-рятувального відділення міста Мукачево та 1 одиницю техніки. Допомагали у пошуках і працівники лісового господарства. Через деякий час жінку відшукали та доправили до місця проживання. Першої домедичної допомоги вона не потребувала. Протягом минулого тижня крадіїв електроенергії оштрафували на 164 тисячі гривень. З 16 по 22 жовтня 2017 року працівниками ПрАТ «Закарпаттяобленерго» виявлено 28 фактів крадіжок електричної енергії. Зокрема, було складено 23 акти про порушення правил серед населення та 5 актів в юридичному секторі. Найбільше фактів незаконного втручання в електромережі серед населення за останній тиждень було виявлено в Мукачівському районі – 8 порушень. Найчастішим порушенням залишається втручання в роботу засобу обліку шляхом пошкодження останнього та зриву пломб на засобі обліку. Наїхав на корову. Вранці 24 жовтня водій автомобіля «Фіат» у селі Широке, що на Виноградівщині, не помітив тварину, що рухалася по дорозі, і збив її. Внаслідок аварії автомобіль зазнав ушкоджень, а корова загинула. Варто відзначити, що зранку у селах на Закарпатті тварин збирають на пасовища. Тож у зв'язку зі скороченням світлового дня зростає небезпека для водіїв. Тож будьте уважними. У річці Уж рибалка зловив велику прісноводну мідію. Житель Великого Березного під час риболовлі неподалік села Сіль знайшов прісноводного молюска. За словами рибалки, він і раніше бачив міді, але такого розміру ще жодного разу. Як каже місцевий житель, міді можна побачити нижче Великого Березного у селі Кострино та у кам'яниці коло скалки. З давніх давен виноградарство та виноробство на Закарпатті були провідними галузями сільського господарства. Це й не дивно, клімат тут сприятливий, люди працелюбні. Однак, як відомо, наприкінці минулого століття виноградники масово почали знищувати. За часів незалежності України частково площі відновили. До 2011 року в державі діяла навіть програма підтримки виноградарства. Яка зараз ситуація в цій галузі та чиї шанси повернути колишню славу нашого виноградарського краю, з'ясовувала Ірина Ковальчук. Мускат Отонель, Совіньйон Блан, Мерло, Піно Блан, Піно Нуар, Черсегі, Шардоне, Ріслінг Італійський, Каберне Совіньйон, Леанка і не тільки. Понад 20 елітних європейських сортів винограду вирощують на Закарпатті на площах приблизно 500 гектарів. Кількість активних температур, щоб виноград нормально плодоносив, навіть пізні созріваємі сорта, такі як Фурмін, як Каберне Совіньйон, і необхідно, щоб було кількість активних температур около 3800 градусів. Здесь Береговський район має ці 3800 до 4300. Плюс далі, наступний фактор, який впливає на качество винограду, це кількість осадків. У нас в Закарпатській області випадає приблизно 700 до 1200 мм осадків, що гораздо більше, ніж в южних регіонах страны. Дальше у нас почва богатая минералами, и мы имеем, в принципе, уникальный и климат, и уникальные возможности для выращивания высококачественных сортов винограда. Паралельно виноградарству розвивається і виноробство, адже кожен сорт винограду – вид вина. Разом із купажними винами, де суміщені кілька сортів винограду, сьогодні на Закарпатті підприємства галузі пропонують понад 50 видів п'янких напоїв. До 1944 года в Закарпатье произрастало приблизительно 4,5 тысячи гектаров виноградников. Это виноградники в основном европейской селекции. До 1985 года, когда Горбачевский закон уничтожил виноградники, в области произрастало приблизительно 14 тысяч гектаров виноградников. Но это уже в основном изобельные сорта. До 2011 года действовала государственная программа поддержки виноградарства. То есть существовало одно поле, после этого полуторапроцентный сбор, который шел на развитие виноградарства, садоводства и хмелярства. З 2011 року в Україні перестала діяти державна програма підтримки виноградарства. З того часу виноградники на Закарпатті не садять. Це просто невигідно підприємцям. На грані виживання і садівництво. Ми посадили фермерське господарство ГАЦ, ми посадили 680 гектарів саду на протязі 4 років, інвестували інфраструктуру, загальна кількість інвестицій складає 500 мільйонів гривень. Звичайно, де ми взяли ці кошти? Взяли кредити, банки під великі відсотки, але важко, тому що
кредитний портфель надзвичайно великий на сьогоднішній день. Кредит під високий процент, а саме основне, що кредити короткотермінові. А тобто нам приходиться перекредитовуватися в інших банках і таке інше, шукати способи, як вижити. Підприємці б'ють на сполох. Без відновлення урядової програми підтримки виноградарства та садівництва галузі занепадуть. Тільки через п'ятий рік йому, можливо, буде вже прибуток, якщо не вимерзне і таке інше. Ви в ці роки повинні допомагати, повинні стимулювати. А коли вони відчули, що у нас такий дорогий кредит, то що таке сад? Що таке інфраструктура саду? Це цемент, це бетон, це дріт. Це використання електроенергії, паливомастильні потреби, це оплата праці, це сплата податків. І саме основне це соціальне питання, бо тому що люди мігрують. При лісництвах останніми роками почали активно вирощувати садивний матеріал для лісорозведення та штучного лісовідновлення. Звичайно, найкраще заліснення природні, але й штучне досить дієве. Тему продовжить Яна Шершун. Ви коли-небудь бачили, як виглядає однорічна ялинка? Ось так, маленька мила рослинка, яка за декілька десятиліть перетвориться на могутнє дерево. Заввишки 1-1,5 метри ялинка росте протягом 10-15 років. Їхню користь на організм людини важко переоцінити. Вони виділяють кисень, а також очищують повітря і збагачують його фітонцидами, які вбивають хворобливі бактерії. Окрім того, вони слугують житлом та їжею для багатьох тварин, а тому доцільність підтримки та постійного відновлення цієї культури є. Лісовий розсадник, урочище ясінник. Вирощуємо тут в основному ялину звичайну, тому що тут більш оптимальні умови для її вирощування. Ми маємо у цьому розсаднику, новоствореному розсаднику, порядка на даний час порядка 200 тисяч двохрічки ялини звичайної і порядка 100 тисяч однорічки, тобто цьогорічний посів. Враховуючи кліматичні умови цього регіону, посівні кампанії тут проходять навесні, в кінці квітня, на початку травня. Зі слів лісничого, минулої весни на території лісництва висадили близько 500 000 саджанців найрізноманітніших культур. Приживлювальність лісових культур за 90%. Так. Ну, хіба бувають дуже посушливі періоди, що там може бути десь більший відпад. Але ми проводимо, якщо є такі моменти, ми проводимо доповнювання лісових культур, ми проводимо догляди, вод недостаючих порід. І це питання контролюємо, моніторимо і забезпечуємо оптимальну кількість саджанців на даній лісокультурній площі. Окрім ялини, у Турбацькому лісництві вирощують і інші лісові культури – бук лісовий, модрина європейська, кедр та клен явір. До речі, якщо є надлишок посадкового матеріалу, лісівники передають його в інші лісництва області, а також України. Найголовніше, щоб лісорослинні умови підходили. Це було останнє повідомлення випуску, і вже завтра в інформаційній програмі «Час» ви побачите. Укріплення не дочекались. Котлован посеред двору. Спортивні змагання, чемпіонат з вільної боротьби. Таким побачили цей день журналісти нашого телеканалу. У студії працювала Світлана Комлєва. Бережіть себе та своїх рідних. Побачимось незабаром.